Минулими вихідними у Полтаві більше тисячі жителів обласного центру проїхалися містом на двоколісних. Стартували у корпусному парку, фінішували у дендропарку. Також для охочих розіграли два велосипеди – дорослий і дитячий. На Полтавщині до Дня прикордонника відкрили пам'ятник. У селі Бобрик Гадяцького району з'явився пам'ятний знак під назвою «Прикордонникам всіх поколінь». Ідею встановити його запропонував генерал-майор запасу Микола Шаблій. На відкриття завітали бійці з різних куточків України. Відтепер це свято тут відзначатимуть щороку. Уночі 28 травня горіло сміттєзвалище у селі Макухівка Полтавського району. Станом на 22 годину вогнеборці ліквідували займання сміття площею 0,01 гектара. Причину пожежі наразі встановлюють. До речі, жителі села Макухівка Полтавського району вже кілька десятків років вимагають закрити переповнений полігон твердих побутових відходів. Зараз площа сміттєзвалища становить 17 гектарів. 30 травня 70 бійців батальйону «Полтава» відправили з обласного центру у зону бойових дій. На сході силовики служитимуть протягом 2 місяців. Проводжали правоохоронців у службове відрядження представники поліції, духовенства, рідні та друзі. За словами правоохоронців, усі бійці пройшли відповідну підготовку, вони забезпечені необхідною амуніцією, медикаментами та зброєю. 30 травня обирали нового очільника Октябрського районного суду Полтави. За нинішнього голову Олександра Струкова проголосували знову. Колеги на зборах переобрали його ще на 3 роки. Хоча більша частина представників громадськості, присутніх на засіданні, була проти його кандидатури. Пояснили це тим, що ім'я судді Струкова з негативною конотацією фігурувало у кількох гучних справах. У Лубна горіло сміттєзвалище. Щоб загасити вогнище, залучили спецтехніку та 10 чоловік особового складу. Згоріло майже на 2 гектарах площі сміттєзвалища. Пожежу ліквідовано. Директор комунального підприємства «Чисте місто» Олексій Шкляр розповів, сміттєзвалище підпалили. Зазвичай це роблять безпритульні особи, які на ньому проживають. 1 червня у Міжнародний день захисту дітей до Зіньківського дитячого будинку-інтернату приїхали волонтери із Польщі. З собою привезли одяг, цукерки та великий плакат, який намалювала польська малеча вихованцям інтернату. Працівники інтернату влаштували своїм підопічним маленьке свято. Дискотека, футбол та концерт за участю самих дітей – щорічна програма святкування. 2 червня у Полтаві відбулася традиційна акція «Стоп водій». У ній взяли участь учні Полтавської школи номер 19. Школярі вийшли на дорогу з плакатами в руках, закликали водіїв дотримуватися правил дорожнього руху.